Ребята, есть другий. Два уже есть. Вчера один и сегодня. Сиди, сука. А, красавец, сетка дороблю. А. Ось на пеньку був. Короче, оця хублина. Клітка була на пеньку, короче. Зарвав, сука, і клітку. Ого, за дві лапи. Привіт, друже. Це вже другий, вчора один. Неділі взагалі не було. Короче, а так вчора один і сьогодні, красавці. Ну що ти, мілкий? Ах ти, сука, так ти голуби в мене поїв, знаєш скільки? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Зараз прийду до дому, сніму, там ще один сидить живий. Тихо. Ах ти, вон голуб. Бля, дві лапи. Вчора одна була. А сьогодні ж у дві. Опа. Ух ти, сука. Та ти що, блядь? Красавчик. Сука, лапи цілі. Вчора одному так перебило лапу напополам. Так, ладно, хай ця херня вся остається. Зараз прийду додому, сніму, там ще є один. Все, ребята.